14 в Україні. Команда «Стен» готова поділитися добіркою свіжої та актуальної інформації. У студії для вас працює Юлія Боднар. Мої вітання і ось найголовніші теми цього випуску. У Бабиному Яру споплюжили пам'ятник Олені Телізі. Поліція розшукує вандалів. І ще 5 станцій підземки з вайфаєм. На черзі Тараса Шевченка, Оболонь і Петрівка. У столиці встановлять близько сотні підземних смітників. Тарифи на вивезення відходів через інновації не підвищать. І почнемо із найголовнішого. Четверо українських бійців загинули минулої доби, троє дістали поранення в зоні АТО. Загалом ворог 112 разів обстріляв позиції наших військових. На всіх напрямках фронту бойовики активно застосовують важке озброєння. Міномети, гармати, ствольну артилерію і танки. Ускладнилася ситуація на Донецькому напрямку. Як і раніше, тут бойові дії тривають по всьому фронту. Однак противник підтягнув на передову додаткові сили і засоби, що призвело до посилення обстрілів та збільшення їхньої кількості. В Авдіївці окупанти знову гатили по житловому сектору. Противник дещо змінив тактику. Замість довгих потужних обстрілів тривалістю 10 і більше годин, бойовики роблять більші паузи між веденням вогню. Вчора там було випущено більше сотні ворожих мін. Також окупанти застосовували і танки. Внаслідок ворожих обстрілів два будинки зазнали ушкоджень. Одна з осель зруйнована вщент. На щастя, постраждалих немає. Поліція відкрила два кримінальні провадження за фактом інциденту біля будинку голови Вищої ради правосуддя Ігоря Бенедисюка. Справу порушено за фактом хуліганських дій та погроза або насильства щодо державного чи громадського діяча. Інцидент трапився напередодні ввечері. Посадовець на авто під'їхав до своєї дачі і побачив групу активістів із закритими обличчями. Вони вигукували гасла, розписували і обклеювали паркан плакатами. Коли Ігор Бенедисюк з дружиною намагалися повитирати написи, виник конфлікт із активістами, які погрожували господарю. Аби їх вгамувати, Бенедисюк вистрілив із нагородної зброї. Поліція затримала на місці 12 активістів. Із заявами до правоохоронців звернувся сам посадовець та двоє осіб, яким пошкодили телефон та планшет. Правоохоронці розшукують вандалів, які споплюжили пам'ятник Олені Телізі в Бабиному Яру у Києві. За повідомленням прес-служби столичної поліції, пізно ввечері слідчо-оперативна група на місці інциденту виявила 5-літрове пластикове відро, пакет та будівельну рукавицю із залишками червоної фарби. Зараз шукають очевидців та причетних до акту вандалізму. Поліція кваліфікує інцидент як хуліганство, а тим часом співробітники історико-меморіального заповідника чекають фахівців, які вже найближчим часом відмиють фарбу спецзасобами. Є проблема так, щодо покриття цього пам'ятника певними елементами, щоб не пошкодити. І ми чекаємо, щоб приїхали спеціалісти. Ми можемо тільки оцей граніт так почистити, а сам пам'ятник ми не будемо. Люди, які не читали книжок Олени Телігі, не є освіченими і просто, можливо, проти всього українського. Можливо, просто не знають навіть, мають якусь агресію. І знайшли такий спосіб цю агресію вилити, пошкодити пам'ятник. Ай-яй-яй, такий пам'ятник, а загадять, а? Боже, кому це потрібно, кому це треба? Зачем, для чого? Варвари, негодяї, не вистачає слов, щоб виразити своє негодування. Ще місяць енергосистема країни буде працювати у стійкому режимі. Теплоелектростанції забезпечені дефіцитним вугіллям антрацитової групи на час роботи від 28 до 60 днів. Про це повідомив керівник «Укренерго» Всеволод Ковальчук. Він додав, що раніше прогнозували, що палива може забракнути вже до кінця березня. Також Ковальчук заявив, що генеруючі компанії, оператори ТЕС повинні негайно перейти до процесу укладання контрактів на імпорт антрациту в Україну. Нагадаю, 15 лютого Кабмін увів надзвичайні заходи в енергетичній системі України, спрямовані на скорочення споживання вугілля антрацитової групи. Цього тижня уряд продовжив надзвичайні заходи ще на місяць. Що зроблено за цей місяць? Завдяки цим заходам зекономлено майже 500 000 тонн вугілля. З них 220 приблизно тисяч тонн – це якраз те дефіцитне антрацитове вугілля, якого не вистачає країні. Зросла частка виробітку атомними електростанціями на 9%. І досягла 62 майже відсотків загального балансу.
Київ переймає німецький досвід. Скоро у місті з'явиться близько сотні підземних смітників. Нагадаю, ідея облаштувати контейнери під землею у столичного мера Віталія Кличка з'явилась після одного із візитів до Берліна. Сучасні баки передусім спустять під землю у Шевченківському, Печерському та Подільському районах, в зонах відпочинку, парках, скверах та на бульварах. Нині ж обирають адреси та оформлюють дозвільну документацію на їх встановлення. Такі контейнери виглядатимуть естетичніше і при цьому в вміщуватимуть у п'ятеро більше сміття. Тариф з його вивезення в столиці через інновації не підвищать. Також баки обладнають спеціальними датчиками. Це вже наші доробки, оскільки за границей такої не використовують. Учитывая наші реалії, там буде встановлена система пожаротушення, да, оскільки бувають случаї возгорання контейнерів, які приводять в негодність. Да, і датчик наповняємості. Ми будемо аналізувати рівень наповняємості. І, відповідно, вивоз. У Києві планують відкрити 10 пунктів збору зношених шин. Про це повідомляє «Київзеленбуд». Перший з'явиться вже наступного тижня на вулиці Дмитрівській. Щорічно в Україні накопичується близько 150 тисяч тонн використаних автопокришок. Лише 8% із них йдуть на утилізацію, інші ж викидають на неконтрольовані звалища. Тільки у Києві близько мільйона автомобілів, тому утилізували шин є досить гострою проблемою. Центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю розпочинає набір на безкоштовні курси професійної орієнтації з комп'ютерного програмування для дітей з інвалідністю. Навчання складається з базового курсу основи програмування. Він триватиме 3 тижні по 3 години двічі на тиждень. А також основного курсу методики та напрямки програмування. Цей курс розрахований на півроку за індивідуальними програмами. Початок навчання у середині квітня. Записатися на курси можуть діти з інвалідністю віком від 13 до 18 років, зареєстровані у Києві. Серед інших вимог – повністю збереження розумова діяльність, рухова діяльність рух, зір та слух або ж із незначними відхиленнями. Також здатність до самообслуговування. Мобільний інтернет вже доступний на 28 станціях столичного метро з 52. Сигнал також є на перегонах між цими станціями. Цього тижня Wi-Fi з'явився на 5 станціях – Дружби народів, Лук'янівській, Видубичі, Деміївській і на Либідській. До травня планують поширити послугу також на станції Тараса Шевченка, Оболонь і Петрівка. У мене це все. З новин більше розповім рівно о 19-й, тож не пропустіть. А далі свіжа порція новин спорту від Романа Сагая. Добрий день, в ефірі новини спорту. У чемпіонаті України з футболу сьогодні продовжився 22-й тур. Він за календарем останній, перед тим як команди за кількістю очок будуть розподілені на 2 шістки. У суботу заплановано 2 поєдинки. Один з них вже закінчився і приніс несподіваний результат. «Сталь» удома з нечемним рахунком обіграла Олександрію 4-1. Ще одна гра «Ворскла Зірка» розпочалася о 17-й. Рахунок на момент прямого ефіру не відкрито. А вчора свої матчі зіграли лідери чемпіонату. «Шахтар» несподівано розійшовся миром з «Олімпіком», а команда Сергія Реброва мінімально на Олімпійському обіграла «Чорноморець». Достаточно быстро забили первый мяч, забили второй мяч и, наверное, в какой-то мере успокоились. И во втором тайме «Черноморец» перестроился, пытался прессинговать, пытался играть более активно. И, конечно, при этом прессинге мы должны были создавать больше моментов. Но, конечно, на команду сказалось психологическое давление после проигранного матча в «Зирке». И для сегодня самое главное было результат. Відомий фахівець і екс-футболіст Олег Протасов – новий технічний директор Федерації футболу України. Його призначили під час чергової робочої зустрічі представників виконкому. Новоспечений технічний директор ФФУ зізнався, що його зацікавила пропозиція зупинити тренерську кар'єру і взяти на себе обов'язки функціонера у Національній асоціації. Адже за часи роботи тренером він встиг накопичити навички, які можуть стати у пригоді під час роботи у Федерації. До ознайомлення зі справами новий управлінець в ФФУ приступить негайно. Для початку функціонер вирушить разом із командою Володимира Язерського, юнацької збірної серед гравців до 19 років, на еліт-раунд Чемпіонату Європи 2017 у Нідерланди. Будет отвечать за целый ряд вопросов, которые связаны в том числе и с новыми подходами FIFA и UEFA в работе с национальными ассоциациями. Вы знаете, что сегодня и в UEFA, и в FIFA есть
личности, которые были много достигли в футболе. И как раз их такая должность – это прежде всего защитить саму философию игры и то, чтобы вся система, которая работает в национальных ассоциациях, была соответствовала философии игры в футбол. Українські тенісистки Людмила і Надія Кіченок виграли парний титул на турнірі ITF у Китаї. У фіналі сестри за 73 хвилини оформили перемогу. Вони обіграли Ері Хозумі з Японії та росіянку Валерію Савіних. Ну що ж, на цьому все. Залишайтеся на телеканалі «Київ», буде цікаво.